прийшла провідати водички під литтям і принесла їм отаку штуку. І треба було мені кукурузи не лишити, а це мені подружка дала кукурузу для мене. Ай, думаю, хай дітям буде. Гляньте, може треба порозломувати її трошки. А це красоту наводиш, так? Да? Красоту наводить. Ай, яка красота. Ай, босінько, босінько. Ото так. Бачите, як гризуть ото. О, дивіться, яку виїдали. Тільки що вон там коночка геть з'їли. Зараз їх розламаю. Розламаю. Ех, мої дорогі. Позабивалися в куток. Ні-ні, поїди не ходи. Це я прийняла. Прийняла, щоб це є, щоб... А ну-ка, отако зроблю. І цю їду. Отако, то ж хочу, щоб вони... Ой, бачите, як об'їли. Ей, ви, жевжики. О, гляньте, ну. Мухи, знов я... Ах, забула двері закриті. Слухайте, тільки відкрию двері, летять, як не знаю що. Кажу, у мене є раптор, лежить куплений. Не хочу включати, бо може ще і цим малишам буде погано, знаєте. Отак ми їмо. Отака нам вкусна кукурузка. Ми собі будемо їсти. Нате бликше вам ще одну. Їжте. Як всіх поховалися. Коротше, відійду, тому що ховаються і бояться. Зараз далеко покажу. Вже на підлозі знову понакидали. О, бачите? Відійду. Отаке коротеньке відео. Вон ціле відро качанів. Боже, скільки мух налетіло. Я взяла ще світло наше включила. Ай, Боже. Хай їдять собі. Хай хрумають і ростуть.